віншування усіх призерів і тріумфаторів цього сезону. З вами працює Павло Добрянський, компанія Велран. Арбітри Олександр Грицай і Олександр Сусленко вже готові розпочинати цей поєдинок. Зараз вони виведуть безумовних учасників цього двобою на футбольне поле Гідропарк-Арени, яке є центром масового футболу міста Києва. Тут дуже багато різноманітних змагань проходять із пляжного футболу, із масового футболу. Також тут найближчим часом відкриється манеж для гри у пляжні види спорту у зимовий період. Тобто місто спорту – це така мека столичного масового футболу України. БРСМ «Нафта» і команда ПМ зараз вже вийшли на футбольне поле. Для обох колективів цей поєдинок не має жодної турнірної ваги. Ані ті, ані інші вже не зможуть зачепитися за нагороди у цьому сезоні. БРСМ, так, тут зараз технічна пауза у нас в матчі продовжується. Треба взяти маніжку для голкіпера команди ПМ. Так от, турнірна таблиця. БРСМ «Нафта» на 5-й позиції, 38 балів, 21 зіграний матч. Команда ПМ 23 матчі, 34 очки. Тобто сьогодні команда у салатових кольорах фінішує у цьому сезоні Маракана Ліги. Стартував наш поєдинок до складів команд. БРСМ «Нафта» виступає вона у чорних кольорах. Такий склад виставив на цей поєдинок керівник цієї команди Роман Холодний. Сьогодні, так бачу, знову немає Миколи Костенка, головного тренера цього колективу. Воротар Євген Смірнов, 30-й номер, 8-й Володимир Верхов, 27-й Віталій Жеребцов, 25-й Вадим Калайда, 20-й Вадим Качаєнко, 10-й Денис Корохов, 7-й Ігор Куцан, 77-й Дмитро Назаренко, 15-й номер Дмитро Піший, 4-й Володимир Пагас, 22-й номер на футболці у Максима Токаренка. Команда ПМ розраховує у цьому матчі на таких футболістів. Воротар Дмитро Кулик, 7-й Денис Євстігнєв, 20-й Юрій Іщенко, 6-й Владислав Данилюк, 5-й Андрій Кисіль, 19-й Гія Кутелія, 17-й Роман Марцун, 10-й Микола Моргун, 9-й Владислав Павлов, 4-й Олексій Семенов, 8-й Тарас Собченко, 11-й Артем Фомічов, 22-й номер на футболці у Валерія Шила. Штрафний удар для БРСМ «Нафти» на другій хвилині цього матчу. До воріт дуже далеко, не думаю, що звідси битиме Вадим Калайда, хоча в цьому сезоні ми чимало забитих м'ячів побачили зі штрафних саме десь приблизно з цієї позиції. Вадим Калайда, гравець досвідчений, вирішує бити, б'є і небезпечно, там ще з відскоком від газону полетів м'яч, висловлює зараз Кулик претензії до Андрія Кисіля, який мав би блокувати, напевно, цей удар, судячи з цього, саме на це розраховував Дмитро Кулик, або ж заважав Кисіль Куликові розгледіти, куди ж летітиме м'яч. У будь-якому разі Кулик знає краще, що він хотів від свого партнера по команді, тепер уже атакуватиме ПМ, передача вперед не проходить, там маневрував Денис Євстігнєєв, він зараз продовжує нагнітати ситуацію на чужій половині поля, але до нього м'яч вперто поки що не летить. Тим часом БРСМ «Нафта» атакує. Пробував Віталій Жеребцов, 27-й номер у нього на футболці. Влучив у захисника і знову Жеребцов, але цього разу м'яч летить за межі футбольного поля. Бачимо ми, що БРСМ «Нафта» з перших хвилин вирішив взяти бика за роги, не відтягувати у довгу шухляду. Питання стосовно першого голу у цьому поєдинку. І зараз БРСМ «Нафта» ще й кутовий подаватиме. Дмитро Піший виконав цю подачу. Грає він сьогодні в такій екстравагантній хусточці. Ну, дійсно, спекотно у місті Києві, спекотно у Гідропарку. Ну, Гідропарку особливо спекотно, адже тут ще й поруч річка Дніпро. Тож припікає тут так добряче. Але попри це, попри цю спеку, команди зголосилися змагатися о 12-й годині дня. І я думаю, що побачимо ми сьогодні дуже хороший футбол у виконанні цих
колективів. Але, без сумніву, найголовніший матч цього туру розпочнеться о 15:00, коли між собою зустрінуться команди «Бранд» і «Удар». Ті команди, які наразі претендують на чемпіонство. Ну, а Вадим Калайда зараз претендував на перший забитий м'яч у цій грі, але знову команду виручив «Кулик». Ось нарешті прибула маніжка для «Кулика» червоного кольору. Ну, можливо, не випадково навіть такий колір для маніжки. Обрали представники команди ПН. Щоб трішки відволікав цей колір гравців БРСМ «Нафти» від воріт команди ПМ, можливо. Ну, звичайно, це все жарти, але БРСМ «Нафта» не жартує і забиває перший гол у цьому поєдинку. Вадим Калайда на четвертій хвилині бачили, коли ПМ викручувався із непростих ситуацій. Тож, я думаю, що все ще ми побачимо. У будь-якому разі, я думаю, що прихильники футболу, прихильники команди ПМ чекають на те, що їхня команда сьогодні створить диво. І сама команда ПМ також розраховує на диво у цьому матчі. Але поки що все складається проти них. Поки що обставини грають повністю проти команди ПМ. Вона пропустила уже два рази. Чекаємо. Чекаємо на відповідь від команди ПМ для того, щоб таки відновилась інтрига у нашому матчі. А команда БРСМ «Нафта» не збирається зменшувати обертів у цій грі, у цьому поєдинку, і знову мчить уперед. Кулик підіймається високо в розрахунку на те, що хтось із партнерів йому таки допоможе. Допомагає йому зараз розвинути успіх капітан команди ПМ Тарас Собченко. І забиває ПМ. Ось так відповідає ПМ на один з двох пропущених м'ячів. Непогану таку акцію провели зараз футболісти ПМ і відігралися. Це сталося у нас на 7-й хвилині поєдинку. Якщо не помиляюсь, Юрій Іщенко забив цей гол для своєї команди. А ми ж з вами не пограли, як у першому колі між собою ці команди зустрічалися. Тоді БРСМ «Нафта» виграла свого сьогоднішнього опонента з рахунком 4-3. Тобто стосунки між цими колективами дуже і дуже напружені. Зараз рахунок 2-1 і знову-таки перевага в один м'яч має місце у грі. І так як було у першому поєдинку, тоді рахунок був 4-3, ми вже про це сказали. Зараз БРСМ «Нафта» бере гору на ПМ з рахунком 2-1. Ну, гольовий матч, що тут і казати, вже три забиті м'ячі за 7 хвилин ми побачили. Головне, щоб на цьому команди не зупинялися і продовжували нас радувати забитими м'ячами. Хочу також вам нагадати, що завтра в етері на телеканалі «Київ» вийде програма Яна Маракана. О 12:00 гостем цієї програми буде Євгеній Заєць, гравець команди «Comfort Life» і гравець збірної України з сокеру. Штрафний для ПМ успіхом не увінчався на добиванні Гія Кутеля, і також безрезультатно для його команди. Гія тут ще й руками розводить, можливо, сам собою незадоволений у цій ситуації 19 номер команди ПМ. Лише цьогоріч він з'явився на Гідропарк-арені. Взагалі у команді ПМ дуже багато нових облич в порівнянні із попереднім, навіть з першим, навіть не те, що з попереднім сезоном, навіть з першим колом, адже тут у нас з'явився і Андрій Кисіль, і Микола Моргун цьогоріч у команді ПМ. І обидва футболісти не на останніх ролях, а навіть на провідних ролях у команді ПМ перебувають. Також
Якщо не помиляюсь, не було і Шило Валерія. Дуже непогано себе він проявляє у футболці. ПМ 22 номер у нього на спині. Кутовий для БРСМ «Нафти». Ну, з БРСМ «Нафтою» ми познайомились лише в цьому чемпіонаті. Команда дуже симпатична. Нею опікується Роман Холодний. Тренує її Микола Костенко. Холодний сьогодні є, Костенка немає. Ризиковано зараз, як грав Смірнов, ще й посміхається зараз голкіпер БРСМ «Нафти». Максимально впевнений він у собі, у своїх діях. Ризикував, але вийшло дуже і дуже красиво. Чергові зміни відбулися у складі ПМ. Сьогодні збір у цієї команди, ну, можливо, як ніколи. Запасних там чоловік 8. Ну, а БРСМ «Нафта» у притаманному для себе стилі збирається. Також максимальна лава для запасних. Ну, все-таки ось у таку спеку і треба, щоб у тебе на лаві для запасних було достатньо футболістів, щоб було достатньо можливості варіювати складом, адже спекотно, футболісти стомлюються. І навіть бували такі випадки, що і тепловий удар отримували деякі із гравців. Кулик потихеньку йде вперед, готує передачу, віддає на Собченка. Собченко класно черпачком закидає на свого партнера, отримує передачу у відповідь. Собченко ніколи не зупиняється. І що головне, він не стомлюється навіть ось у таку шалену спеку. І зараз завдає удару в бік воріт БРСМ «Нафти». Небезпечно у сітку влучає м'яч, але з протилежного боку. Собченкові взагалі не варто давати бити оборонцям БРСМ «Нафти», адже він особливо яскраво проводить останні поєдинки ПМ у цьому сезоні. Він багато забуває, 6 м'ячів на рахунку цього 40-річного універсала команди ПМ. І якщо подивитися статистику, то саме в останніх за часом зустрічах він забив уже 4 поєдинки, 2 він забив іще на початку, наприкінці минулого року один гол забив і один на початку цього року. А ось особливо в останніх за часом зустрічах цей футболіст дійсно вражає своєю влучністю і забиває не просто там забив гол для статистики, він важливі м'ячі забиває. Зараз класний фінт, який продемонстрував Дмитро Назаренко, показав, що він гарний дриблер, але не зумів переграти Кулика, який показав, що він дуже гарний воротар. Собченко, знову Кулик. Кулик повітрям, ну зараз трішки переборщив Кулик з цією передачею. Вийшла засильна, та ще й не точно нікого там не було із партнерів. Собченко, проти нього вже двоє. Можливо, дослухались до моїх порад футболісти БРСМ «Нафти». Ну, а можливо, дехто з них згадав попередні подвиги 8-го номера команди ПМ. І тепер до нього буде прикута максимальна увага оборонців команди БРСМ «Нафта». Зараз Собченко зупиняє м'яча, намагається обіграти опонента, але ось тут уже віддає передачу на свого партнера по команді. Собченко побіг відкриватися, отримує м'яча вже на правому фланзі. М'яч зараз від Собченка відлетів, але і команді БРСМ «Нафта» в підсумку ця атака успіху не принесла. Заробляє штрафний удар Володимир Верхов на своїй половині поля, щоправда, він цей стандарт для БРСМ «Нафти» заробляє. І одразу побіг на заміну Володимир Верхов. Свого часу чималі надії він подавав у професійному футболі. Був чи не єдиним представником Обухова у першій національній лізі, де він виступав за команду ЦСКА Київ. Можливо, це була перша ліга, а можливо, навіть і друга національна ліга. В будь-якому разі небагато тоді футболістів із Обухова виступали саме у професійному футболі. Один з них був Володимир Верхов. І дійсно він дуже, дуже непогано себе проявив у цьому колективі. Був там на страждових ролях, на яких він був після цього в масовому футболі у команді Ковальська. Ну і зараз також він є одним із лідерів БРСМ «Нафта». Качаєнко зараз проходить опонента. Можна віддавати, можна забивати, більше того, і забиває
Ігор Куцан, свій другий гол у цьому поєдинку на 14-й хвилині матчу. Рахунок стає 3-1 на користь команди БРСМ «Нафта». Ось так розгортаються події у нашому матчі. БРСМ, «Нафта», ПМ 3-1. Нагадаю, що за всіма турнірними перипетіями ви можете слідкувати на нашому сайті amfk.com.ua. І там зараз є онлайн-турнірна таблиця, є онлайн-реєстр найвичніших гравців цього сезону в усіх трьох лігах. І вся необхідна інформація для будь-якого вболівальника, що цікавиться масовим футболом у місті Києві. Тим часом до завершення першого тайму вже навіть менше 5 хвилин залишається. Поки що ПМ не знає, що протиставити своєму опонентові. Так, удари в бік воріт, що їх захищає Смірнов, були, але деяким з них і відверто бракувало влучності. Натомість футболісти БРСМ «Нафта» поки що демонструють максимальну прицільність, реалізовують свої спроби, вже відірвалися від опонента на дуже зручну відстань, на 2 голи. Штрафний удар для БРСМ «Нафти» за 4 хвилини до свистка на перерву. Ну, якщо зараз заб'ється команда, то, я думаю, матч буде особливо цікавим. Не забиває Гія Кутелія, зараз виручає свого голкіпера Кулика, який помилився, не зумів зафіксувати м'яча у своїх руках, але Гія Кутелія опинився саме там, де він і потрібен був опинитися у цю дуже необхідну мить для його команди. Вибив м'яча на кутовий. Зараз БРСМ «Нафта» міг зробити рахунок уже навіть і 4-1. Тим часом подивимось ми з вами реєстр бомбардирів. Андрій Кисілі з ПМ забив 13 м'ячів, це найвлучніший гравець цієї команди, а у БРСМ «Нафти» лідером за кількістю забитих м'ячів залишається Денис Корохов, який має 11 м'ячів на своєму рахунку. Корохов також сьогодні грає, 10-й номер у нього на футболці, але поки що забитими м'ячами у двобої із ПМ сьогоднішнім він не відзначився. Качаєнко летить на чужу половину поля. Так, не зумів зараз зберегти м'яча у грі Максим Токаренко. Качаєнко вибиває подалі, але так виходить, що тісненько на ногу Владиславу Павлову м'яч летить. Зараз Павлов уже вперед віддає, класно грає у підкаті Максим Токаренко, точнісінько в м'яч і вибиває того за межі поля. Смірнов поспішає, помиляється при цьому голкіпер команди БРСМ «Нафта». Ну, не зрозуміло, навіщо зараз у цій ситуації, коли команда виграє, поспішати голкіперові. Тим паче, що дійсно дуже спекотно, його партнерам зараз не завадив би відпочинок. Назаренко повертає назад на голкіпера, Смірнов вперед. Качаєнко вже праворуч грає. Назаренко спокійно збиває темп зараз команда БРСМ «Нафта». Качаєнко отримує зручну передачу, вилучає у поперечину Вадим Качаєнко. І знову через голкіпера свою атаку планує команда БРСМ «Нафта». Одна хвилина ще у першому таймі на нас з вами чекає. І саме ця одна хвилина може бути дуже і дуже гаряча, якщо впродовж неї відзначиться команда ПМ. Адже тоді рахунок стане 3-2 і в другому таймі. І це означатиме, що в другому таймі на нас чекає
винятково напружена боротьба. Хоча і за рахунку 3-1, я думаю, що ПМ також намагатиметься шукати можливостей взяти ворота опонента. Але поки що фаворитом цієї зустрічі безумовним виглядає команда БРСМ «Нафта». Жовту картку отримав футболіст ПМ Юрій Іщенко, напевно, за те, що неправильно там провели заміну футболісти у салатових футболках. Шило. Помилився за Шило при передачі, хоча просто вимолював зараз м'яча у Шило його партнер по команді. 9-й номер Владислав Павлов. Кулик. Кулик повітрям у своєму стилі віддає передачу в боротьбу. Цю боротьбу Фомічов програє. І навіть він натякав арбітрові, що можна там штрафний в тій ситуації призначити. Дивіться вже на годинник Олександр Сусленко. Думаю, що зараз пролунає у нас свисток на перерву. Можливо, після цієї атаки? Ні. Навіть атака не вийшла. Буде штрафний удар. Назаренко заборився зараз ударом Назаренко, зате не заборився Павлов, відібрав м'яча у свого опонента і стримав таким чином натиск команди суперниці. Качаєнко під удар віддає передачу, ще й кутовий у нас буде. Класний удар, класний сейф у виконанні Дмитра Кулика, бив Дмитро Піший. Прицільно бив, але Кулик задум опонента розгадав. Уже навіть одну хвилину у першому таймі переграли учасники цього двобою. Хоча насправді з таких же пауз великих не було у цій грі. Все, лунає свисток на перерву. Нарешті дехто із футболістів зараз сказав після того, як пролунав цей свисток на перерву. Відпочинемо і ми з вами. Перший тайм завершується перемогою БРСМ «Нафта» 3-1. Міністерство молоді та спорту та Міжнародна федерація пляжного футболу представляють. Це дочекалися гарячої пори. Центральний пляж в очікуванні гри. Пляжний футбол, тема гаряча. Ей, дядьку, подайте м'ячі. Хлопці у грі, дівчата у бікіні. Де вони беруться? Такі вродливі. М'яч на носі, ти проходиш і б'єш. Гол, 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 а вже ж! Всі можуть бути частиною гри. Присутні з футболом на ти, всі готові до перемог, всі можуть грати, не гірше зіро, хай буде гра. Спів на піску, віддай діджей, додай емоцій, починаймо гру. Відчуй це, усі з тобою, завалися грою. Найкращий час в твоїм житті, відчуй це, усі з тобою. Київ, 23-25 липня. Кубок Незалежності України. Міжнародний турнір на честь 30-річчя Дня Незалежності України.
Початок другої зустрічі БРСМ «Нафт» та ПМ не за горами. За лічені секунди має розпочатися другий тайм. Якщо аналізувати події першої половини цього поєдинку, то безумовним лідером першої 20 хвилинки була команда БРСМ «Нафта», яка забила три м'ячі і пропустила лише один гол у свої ворота. І, крім того, взагалі за перші 5 хвилин БРСМ «Нафта» забив два голи. І таким чином навіть деякий час лідирував з рахунком 2-0. Але на один із цих двох м'ячів відповів Юрій Іщенко, зробивши рахунок 1-2. І лише за 6 хвилин до свистка на перерву Ігор Куцан зробив рахунок 3-1 і більш-менш зняв напруження у цьому протистоянні. На другий тайм, як ми бачимо, особливо мотивованими вийшли футболісти ПМ. В принципі, це логічно, вони прагнуть врятувати цю гру, і вони мають уже досвід таких і рятівних голів, і досвід викручуватись зі складних ситуацій. Тож, я думаю, у них є шанси на те, щоб потішити своїх симпатиків сьогодні, ну, принаймні, нічиєю. Звичайно, БРСМ «Нафта» з цим не збирається погоджуватись. Команда прагне завершити цей сезон на мажорній ноті. Прагне сьогодні довести свою вищість над опонентом вдруге у цьому сезоні. Нагадаю, що в першому колі БРСМ «Нафта» обіграв ПМ, і зараз близькі до того, щоб взяти гору над цими гравцями і в колі другому. Тим паче, що поки що так зірки складаються так, що, ну, БРСМ «Нафта» є зараз ближче до перемоги, ніж їхній опонент, принаймні, до нічиєї. Хоча зараз саме ПМ і атакував, заробив перший кутовий у другому таймі. Смірнов готується вибити м'яча від воріт, вибиває Смірнов, точну передачу на Качаєнко. Качаєнко головою скидав в напрямку свого партнера, що відкрився на лінії вогню, але до нього м'яч не дійшов. Контратака могла вийти у команди ПМ, якби не багатий турнірний досвід Володимира Вірхова, котрий відтіснив від м'яча свого опонента, 6 штрафний на користь своєї команди заробив. Відповідь БРСМ, ой-ой-ой, Віталій Жеребцов б'є зараз із зручної позиції повз заповітну ціль. Собченко вмикає швидкість, вмикає характер Собченко. Ну, Собченко характер ніколи, то, власне, її не вимикає. От швидкісні дані зараз свої продемонструвати йому насправді дуже непросто, адже йому вже 40 років, а шалена спека. Сонце буквально палить на гідропарк-арену, і включитися на всі 100 Собченкові це заважає. Хоча він має слугувати прикладом для підростаючого покоління не лише у своїй команді, а й в командах суперниць. У 40 років футболіст самовіддано грає у Мараканалізі, повністю віддається цьому різновиду народної гри. Смірнов технічно зараз спокійно на Каченка покотив, а удар у партнера Каченка Віталія Жеребцова не виходить. Дуже довго готувався до цього пострілу Жеребцов, і все дійшло до того, що заробила команда БРСМ «Нафта» кутовий. Але реалізувати цей кутовий футболісти у чорних кольорах не змогли. Кисіль завів боротьбу на фланзі, і він її виграв. А ось зараз кидатиме Кисіль. Багато хороших поєдинків на своєму рахунку у цьому сезоні має Кисіль, і також багато забитих м'ячів він має на своєму стрілецькому рахунку. Зараз, до слова, він уже має у цьому сезоні 13 забитих м'ячів у 6 поєдинках. Тобто, по суті, по 2 голи в середньому він забиває за поєдинок. Інтенсвіти, до слова, Кисіль, ну, практично сам поховав там рахунок 8-2 був. І команди «Гідропарк» також Кисіль, по суті, сам виграв той двобій, забивши 3 м'ячі з 5 для своєї команди.
І також дуже важливі два м'ячі Кісіль забив у ворота Нутрилайту. Тоді ПМ розійшовся миром із цією командою з рахунком 3-3. Тобто з футболом 6-6 у Кісіля дуже добре складається. Зараз він передачу йде на свого партнера. Недаремно зараз аж присів на газон Денис Євстігнєєв. З тієї позиції він мав забивати, адже він уже в цьому сезоні такі моменти забивав. Хоча, якщо повертаючись до кар'єри Кісіля, то він все-таки виходить із класичного футболу. Він у Білій Церкві чимало пограв. Ну, він і в Білій Церкві і розпочинав то грати як футболіст, виступаючи за команду спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Терезине ще у 2011 році. Він там був, і тоді він дебютував на всеукраїнському рівні за цю команду у ДЮФЛ. Після цього він навіть пограв за юнацьку збірну Київської області, також у змаганнях аматорів під патронатом Київської обласної асоціації футболу. На професійному рівні він не грав ніде, зате ось, як бачимо, на аматорському рівні він вміє себе показати. Кулик також вміє себе показати. Зараз, щоправда, він себе показує трішки в негативному такому відтінку. Просто викидає м'яча за межі футбольного поля. Це подарунок для Євгена Смірнова. Смірнов вже вводить м'яча у гру. 5 хвилин у другому таймі зіграно. В другому таймі у нас поки що без забитих м'ячів. А якщо повертатися до тайму першого, то станом на цю хвилину рахунок уже був 2-0 на користь БРСМ «Нафти». Кулик допомагає зараз своїй команді будувати атаку з позиції шостого польового. Удар поворотом Кулика. Пагас бив, але м'яч над воротами пролетів. Випустили з поля зору Пагаса оборонці ПМ, і він навіть зараз був близьким до того, щоб відзначитись у цьому матчі, забивши свій перший гол у ворота команди ПМ. Куцан. Два голи сьогодні він вже забив. Зараз віддає передачу на свого партнера. Але Собченко не дозволяє Токаренкові розвинути успіх, пройти вперед. Не дозволяє себе обіграти Тарас Собченко. А ось зараз тут Собченко позицію свою то втрачає. І лише голкіпер ПМ Дмитро Кулик виручає зараз свою команду в цьому епізоді і знімає м'яча буквально з ноги у Максима Токаренка. Смірнов не ризикує. Смірнов вирішив розіграти м'яча з тим футболістом, що біля нього найближче розташувався. Собченко у відборі грає. Збереже м'яч Собченко? Так, зберігає Собченко м'яча. Буде аут для команди ПМ кидати Кутелєв. Кидає на Собченка, але неправильно. Кутелєв, як ми бачимо, з цього вкидання також виходить із класичного футболу. Але трішки щось він вчив не так у класичному футболі. Кутелєв взагалі ніколи не грав у футзал. Взагалі в нього дуже цікава така футбольна біографія. Він виступав на аматорському рівні переважно лише в одному районному чемпіонаті. Це був чемпіонат Васильківщини. Забиває БРСМ «Нафта» у нас ще один гол. Таким чином рахунок стає вже 4-1. Ну, там за допомогою рикошету відзначається команда, що грає у чорних кольорах. Зараз ми з вами розберемося, хто забив цей гол, адже дуже стрімкою ця атака вийшла. Я навіть зізнаюсь чесно і не побачив, хто ж останній торкнувся м'яча у тому епізоді. Все-таки запишемо ми цей гол на Вадиму Калайду, який завдавав цього удару по воротах ПМ. Так буде справедливіше, аніж записувати цей м'яч як самостріл на когось із футболістів команди ПМ. 4-1 і середина другого тайму. Позаду. Вадим Калайда, однак, і на цьому не хоче зупинятися. Зараз він ще й береться виконувати штрафний в стінці троє футболістів ПМ. Калайда вирішив розіграти, можливо, і правильно. Бити там взагалі ніякого сенсу не було.
троє футболістів у стінці, ще й дуже високий воротар. Тож кутовий – це також не дуже не найгірший варіант у цій ситуації. Смірнов. Назаренко проходить. Назаренко б'є, забиває. І ще один автогол. Але знову ми пишемо його на цього футболіста. Не автогол пишемо, а гол пишемо на цього гравця, який завдавав безпосередньо удару у цій ситуації. Це Дмитро Назаренко. 29-та хвилина зустрічі. БРСМ «Нафта» де-факто вже знімає питання про переможця цієї дуелі. Ну, в принципі, це питання було зняте. Ну, можливо, ще на 14-й хвилині, коли рахунок уже був 3-1, ну, зараз уже рахунок 5-1, БРСМ «Нафта» впевнено. Таке БРСМ «Нафта» впевнено веде цей матч до перемоги. Дивимось ми з вами одразу до турнірної таблиці. Скільки має станом на зараз уже очок команда БРСМ «Нафта»? І також ми одразу подивимось і рейтинг бомбардирів. Можливо, хтось там із футболістів БРСМ «Нафта» забив сьогодні ювілейний гол. БРСМ «Нафта» 41 бал. Ця команда набирає. Четверта позиція у неї. Ну, вона, в принципі, ділить четверту позицію з командою «Сенсом». «Сенсом», щоправда, на одну гру більше провів. Гідропари, ну, ПМ не, в будь-якому разі не дістає нікого із команд, що розташувалися вище себе. У ПМа 34 бали. Натомість ПМ цей сезон може завершити навіть на 8-й позиції. Тобто 6-те місце для цієї команди є, по суті, ситуативним. Стосовно бомбардирів. Дивимось, хто тут у нас може сьогодні наблизити свій стрілецький ювілей. Ну, поки що таких гравців у нас і немає. Куцан 5 м'ячів забив, Калейда забив 5 м'ячів у цьому чемпіонаті, Назаренко забив 5 м'ячів. Тобто ці забиті голи футболістами БРСМ «Нафта» стали для кожного з них 5-м у цьому сезоні. Цікавий факт. Смірнов максимально зараз намагається презентувати свого опонента футболісти ПМ. Моргун порушує правила, арбітр дозволяє продовжити матч. Верхов зараз перемудрив. Ну, Верхов зараз опинився в такій ситуації, коли і бити вже, в принципі, не було сенсу. І пішов до роздягальні. Дуже самокритичний футболіст. Денис Євстігнєєв. Я так думаю, що сьогодні на футбольне поле Денис Євстігнєєв уже не повернеться. Кутелія. Павлов. Ні Кутелія, ні Павлов зараз не вдалося додати сивих волосин на голові у голкіпера команди БРСМ «Нафта». Смірнов. Знову Смірнов. І тепер уже Смірнов прощається з м'ячем, вибиваючи того за межі футбольного поля. Що у нас по часу? По часу 3,5 хвилини грати командам ще у цьому матчі. Матчі, в якому доля переможця була визначена ще в першому таймі, коли БРСМ забив 3 м'ячі, пропустивши лише один гол у свої ворота. Звичайно, на цьому сьогоднішня футбольна програма в місті спорту не завершується. Сьогодні у нас попереду ще 3 поєдинки, кожен з яких обіцяє бути максимально цікавим, дуже напруженим. Особливо всі ми з нетерпінням чекаємо на матч «Удару» і «Бранду».
який безумовно має стати окрасою цього ігрового дня, ну і напевно таки окрасою усього другого кола. Адже обидві команди претендують на те, щоб стати чемпіоном цього сезону. Смірнов зараз напихав, особливо дісталось Ігорю Куцану. Небезпечна гра. З боку 22 номера Максима Токаренка зафіксував Олександр Грицай. Показує, трішки не там має стояти м'яч в цій ситуації. Кутелія, футболісти ПМ зараз і правдами, усіма правдами і неправдами намагаються наблизити гол. Намагаються наблизити зручний момент для голу і трішки вести в оману арбітра, але арбітр не піддається на провокації з боку футболістів ПМ. Ну, цих гравців також можна зрозуміти. Вони поступаються з рахунком уже 5-1. Штрафний як шанс для Собченка, щоб забити бодай ще один гол до сітки воріт опонента. Але Собченко не забиває. Якась така тенденція склалася у команді ПМ. Якщо не забиває Собченко, його команда програє. Сьогодні Собченко не забив, ПМ ризикує зазнати оглушливого фіаско від команди БРСМ «Нафта». Кутелі. Вперед віддав Кутелі, але м'яч до адресата не дійшов. Зараз Рональдіньо намалювався у складі БРСМ «Нафта». Ігор Куцан обіграв двох, навіть трьох футболістів команди суперниці, цілив у кут воріт, але м'яч попс ворота опонента пройшов. Контратака ПМ, передача не проходить. Давав Кутелі зараз на Валерія Шило. Все грамотно робив, але м'яч до Валерія не дійшов. Собченко викликає на підтримку Кулика. Шило зараз на Іщенка віддавав, але засильно. Я так розумію, так, все, лунає у нас фінальний свисток. 5-1 БРСМ «Нафта» бере гору над своїм сьогоднішнім опонентом. Ну, а ви залишайтеся з нами. За лічені хвилини розпочнеться другий сьогодні поєдинок між командами «Сілтек» та «Ковальська». Міністерство молоді та спорту та Міжнародна федерація пляжного футболу представляють. Це дочекалися гарячої пори. Центральний пляж в очікуванні гри. Пляжний футбол, тема гаряча. Ей, дядьку, подайте м'ячі. Хлопці у грі, дівчата у бікіні. Де вони беруться? Такі вродливі. М'яч на нозі, ти проходиш і б'єш. Гол, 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 а вже ж! Всі можуть бути частиною гри. Присутні з футболом на ти, всі готові до перемог, всі можуть грати, не гірше зіро, хай буде гра. Спів на піску, віддай діджей, додаємось і починаймо гру. Відчуй.